Скривавлене і понівечене тіло знайшла сусідка, яка орендувала кімнату в квартирі. Вбита жінка лежала просто в коридорі, оголена і з різаними ранами на грудях. Обнаружили тіло в коридорі, тіло вбитої, а в одній з кімнат обнаружили її гражданського мужа. Задержаний нічого толком пояснити не мог. Ну, в принципі, він сказав, що да, це він її ударив ножом. От, а більше він ніяких пояснень не давав. Чоловік у вбивстві зізнався, але біда, він геть не пам'ятає, як це сталося, бо був страшенно п'яний. Чоловік, знаходячись в стані алкогольного сп'яніння, затіяв сварку зі своєю дружиною, під час якої схопив кухонного ножа та наніс їй 3 ножових поранення в область грудної клітки, після чого жінка померла. Швидше за все, у чоловіка буде мінімум років 10, аби згадати, через що посварився з коханою, їх він проведе за ґратами.